вас вітати на унікальному для нашого міста заході. Волею долі 2 роки тому ми познайомилися з подружжям харківських реставраторів Тетяни і Володимира Болотіна. Якщо для вас щось колись говорило поняття реставрації, яке починалося ще з дитячих років, коли треба було відчистити якусь знайдену монету чи щось подібне, ви чудово собі уявляєте, що всі наші музейні фонди багато років вже давно потребують особливого догляду, створення умов зберігання, ну і само собою того, що вони називають реставрацією. Тобто надання цьому предмету подекуди ще кращого вигляду, ніж він був досі. Хоча це є прямим порушенням всіх правил реставрації і тому подібне, але тим не менше. Ми маємо приємність вам представити сьогодні роботи, які за ці 2 роки були з стану просто катастрофічного знищення, перетворені в реально предмети високої мистецької ваги. І це все звичайними руками оцих людей, з застосуванням простих реактивів, звичайного пінцету, пипетки і тому подібне. Більше, звичайно, вони розкажуть про фактуру своєї роботи, і ви будете дійсно здивовані. От. Але я для себе можу сказати тільки одне. Без реставрації музей, по суті, мертвий. Бо з часом патина покриє речі, віржа з'їсть метал, папір спорохнявіє, короїд з'їсть дерево і тому подібне. Шкідників навколо доволі багато. Причому до життя часто повертають речі, які навіть були під пожежі, піддавалися силі вогню. Але безумовно я не розкажу всіх тих принад цієї професії, про яку краще розкажуть наші прекрасні друзі. Тетяна. Дуже приємно. Ми дуже раді бачити вас всіх. Вітаємо всіх, хто приєднався до сьогоднішнього заходу. Ну, мабуть, виставка – це дуже голосно, те, що ви тут побачите. Скоріше, це маленький звіт нашої співпраці. Я дуже не знаю, як це сказати. Скоріше за все, для нас це вже нова сім'я, яка нас до себе прийняла. Музей Верховина для нас став таким маленьким острівцем, на якому ми можемо перепочити, трохи відновитися, бо робота реставратора для нас – це, скоріше, не заробіток в цій ситуації, про гроші не будемо. От, а це момент релаксу, бо це діло всієї справи. Володимир, він працює реставратором вже понад 30 років, має першу категорію, Володя підказує, творів з металу, друга категорія творів з шкіри і третя категорія стародруки. Ну, такий собі мікс, універсальний такий реставратор, ну, можу похвалитися своїм чоловіком, це досить рідко таке буває, бо для того, щоб стати реставратором, ми бачимо тут молодь перед собою. Перше, це треба було пройти навчання в художньому училищі, інститут, а потім всі ті знання, коли ви маєте художні, треба було вже додатково робити стажування за своїм фахом. Ну, знову ж таки, мені хотілося б ще раз подякувати колективу Верховини, які нас прийняли, бо ну, для нас це дуже важливий цей момент, що ми знаходимося саме тут. От. Микола Борисович вже сказав, що коли люди приходять до музею, мабуть, все ж таки дуже маленький відсоток є тих, хто задумується над тим, що за лаштунками експозиції стоїть велика праця і музейних працівників, і таких, як ми, реставраторів. Речі, які виставляються в музеях, вони так само, як люди, хворіють. Старість приходить не тільки до людей, а й до речей. І діють на речі і перепади температури, і вологість, і з'являються грибки, корозії, шкідники різноманітні. Ну, ось ми для того і є художники-реставратори, для того, щоб рятувати. До речі, механічні якісь втрати можуть бути, бо речі падають, якщо там якісь там скульптурки, там ще щось, може і скла якісь речі.
і проходять і війна, як зараз зрозуміло, да? І це речі стараються хтось рятувати, але не завжди це виходить, і вони падають, втрачаються якісь фрагменти, і ці фрагменти мають відновлювати художники-реставратори. Що ще можна сказати? Ну, з чого все починається, да? Стажування, щоб отримати доступ до роботи, це замало бути гарним художником. Бо, допустимо, художник-живописець, ви такі маестро, ви прийшли раз і за півгодини зробили там полотно, фах, о, всі вже в восторгах, виставка там і так далі. Праця художника-реставратора, вона виглядає трохи інакше. Треба мати велику посидючість, до речі, і багато шкідливих буває, да, моментів, бо багато хімічних речовин, пиль, грибки різноманітні, треба працювати в респіраторах. От навіть молоко давали, да, раніше. Були часи. Це шкідлива робота. Да. Ну, до речі, там ви можете побачити, де зафільмовано, це колектив Харківського реставраційного центру, з яким ми постійно на зв'язку, вони підтримують. Харківської філії. Харківської філії. У нас в Києві головна організація 250 чоловік, а і Львів, Одеса і Харків – це філії. 15, там 20. А найбільша кількість реставраторів – це філії? Скільки там? 250. 250. У Львові теж багато. 20. Да. Одеса – 15, Харків – 15. І ми так обслуговуємо свої території. Так. Ну, в общем, повторюся, да, що все починається із стажування для того, щоб отримати доступ до роботи з музейними предметами. Як правило, це вузький профіль. Чому я сказала, що це рідкість? Бо людина має вивчати, хтось іде на реставрацію фарфора, хтось іде на реставрацію живопису. Окремо це графіка, да, реставрація книжок, паперу. Да. От деревина, метал, да, окремо шкіра йде. Тобто це все вузько, бо і це вивчати дуже складно, дуже довго. От, коли людина проходить стажування, вона вже отримує доступ до роботи з художніми цінностями. Тобто просто так, вивчивши і закінчивши художнє вчилище, ви не можете мати доступ. Тобто ви маєте попасти до майстра, вивчатися в нього, і по категоріях вам будуть давати якісь речі, спершу, зрозуміло, більш прості, потім вже більш складні. Навіть якщо в академії є так, в Харкові, до речі, у нас є відділення реставрації, да. Теж треба проходити так, все одно, так, у нас в Харкові є реставраційне відділення, але після того, як закінчують, все одно треба проходити стажування. Ну, до речі, там більше упор робиться на живопис, да? А такі от речі, як шкіра, там фарфор і так далі, це вже більш таке. Це факультативно. Так. Ну, що можна сказати? Стажування включає знайомство з матеріалом, його властивостями, тому існують відділи, які займаються лише своїм напрямком. Коли працює група реставраторів, це як єдиний організм. У кожного свій профіль, за який вони відповідають. Ну і, до речі, для цього робляться художні наради, да, коли такі складні речі, які включають багато різних матеріалів, реставратори різні за фахом, вони роблять художні наради. Так, я зараз скажу. У нас це так, ми коли отримуємо предмети, да, ми їх досліджуємо, на бланку пишемо паспорти, як вони виглядають, розміри, і потім пишемо план роботи.
Да, це, до речі, теж пишемо планово. І потім вже да. На раді ми це утверджуємо. Так, да, кожен робить свою доповідь і, ну, в общем, скажімо так, епістолярний жанр теж присутній в роботі реставратора. Дуже серйозно це. От, ну, що можна ще сказати? Що задача реставратора – це дослідити, сказав Володимир, і зробити комплекс реставраційно-консерваційних робіт. Ну і саме головне в реставрації – не зашкодити. Цей лозунг, він, собственно, такий самий, як і в лікарів. В роботі реставратори використовують оборотні матеріали. Це теж дуже важливо, бо, ну, скажімо так, дилетантський підхід до реставрації, зараз скільки суперклей, да, всі знають, хопа, розбилася, ап, всі зробили реставрацію самостійно, суперклеєм понаклеювали все, через якийсь час воно там біле пішли, плями, ще щось. О, не подобається, але в цій ситуації попробую його вже назад зробити демонтаж. Тобто склеїти швидко можна суперклеєм, а ось потім його демонтувати це вже не зробиш. Тому реставратори роблять реставрацію такими матеріалами, які можна пізніше демонтувати. Для чого? Бо зрозуміло, в цьому напрямку йдуть наукові дослідження. Час рухається, знаходяться нові матеріали, які краще зберігають музейні цінності. І вже хочеться зробити демонтаж тих старих і зробити реставрацію новими матеріалами. Тобто зворотні має бути, скажи слово, я забула. Відреставровані предмети протягом їх подальшого життя періодично обстежують. Чого? Так само, як і люди. Да? Тобто нормальна людина має проходити обстеження кардіограмкою і так далі, для того, щоб бачити, в якому стані. Бо час безжальний для всіх, і ось перепади температури і вологості, допустимо, ви там зможете потім підійти подивитися на ікону, що з ними робиться. Тобто тіленька ікона, вона через те, що там було десь волога на якомусь чердаку, де вона зберігала чи в підвалі, потім радісні люди знаходять, приносять в сухе приміщення, боже, тут так гарно буде йому зберігатися, а виявляється, в сухому приміщенні воно починає кракелюром покриватися, шар лівкасу разом з фарбами піднімається, і замість ціленької ікони ми отримаємо що, купку якихось шматочків. Собственно, з тою іконою, яку ми бачимо, таке і сталося. Наприклад, ще про матеріали. Ну, про матеріали це дуже довго, про інструменти це ближче до реставрації металу. Всі дивуються, чим ми працюємо, коли бачать наші інструменти. Більшість інструментів – це стоматологи, це наші бормашини, всі ті бори, от, і матеріали там якісь теж беруться, і якісь інструменти від ювелірів йдуть. А якісь інструменти приходиться самим придумувати і виготовляти. Бо бувають такі роботи, де дивишся і розумієш, що нічим ти підлізти не можеш, маєш щось робити окремо для того, щоб робити ту реставрацію. Ну, навіть шприци теж йдуть в хід, бо робота часто робиться за допомогою мікроскопа для того, щоб якнайменше робити своє втручання. І тоненькою голочкою десь там підпускати якісь клеєві розчини. Ну, я вже сказала, що робота потребує багато терпіння, бо реставрація деяких предметів може розтягнутися на довгі місяці і навіть роки. Ця ікона, яка присутня тут на виставці в нас, це вже півтора роки, ми з нею працюємо. Там ви можете потім подивитися, історія була така, ну, вона розтріскалася від перепадів температури, але вона нібито зберігалася ще в такому нормальному стані, можна було з нею працювати більш-менш спокійно. Але не будемо казати, хто, посунули її трошки,
і вона впала з висоти десь 3 метрів. Ірина Дмитрівна. І що ми після того отримали? Значить, по боках ікона вціліла, а центральна частина, саме там, де обличчя, саме відповідальна частина, вона вийшла зовсім пустенька. І мозаїка та висипалася десь, такі були шматочки розміром з 5 мм, нам їх змили віночком в коробочку і сказали, може щось ви зробите. Ну ось ми 1.5 роки, ті, хто люблять збирати картини ці по номерах, там ще чи конструктори Лего, оце ми виконували, яким чином це робиться. Слина, найтонший пензлик там нульовий, лизнув його і кінчиком прикоснувся, бо якщо ти пальцями береш і навіть пінцетом, ці шматочки вони розсипаються, вже перетворюються в пил. І викладаєш потихеньку, щось схоже вже там з'являється, але його треба, ніби ти робив, але треба посунути. Починаєш знову, тепер все, що ти викладав, трошки в бік сувати. Ну, це 1.5 роки в нас було, коли воно виклалось, потім треба було ті всі шматочки за допомогою шприца все підклеювати. Нам здається, що вийшло схоже. Тобто ми раді, що ми в той час були в музеї і ікона врятована. І коли такі моменти стаються, я скажу, що це найприємніше в нашій роботі, бо ти розумієш, що ці речі вони пройшли такий великий шлях, вони стільки бачили. І ми даємо змогу цим речам жити далі, і щоб їх далі ще побачили інші люди. Тобто, я скажу, що коли таке стається, то це до мурашок. Я, в принципі, художник-живописець, я люблю швидко малювати. Для мене це, звісно, трошки такий досвід. Да. Тобто, я права рука, в принципі, головний в нас чоловік, реставратор, бо він є музейним працівником, і я пішла трошки іншим напрямком. Це комерційна реставрація. І тому я ж кажу, що я як помічник. Комерційна реставрація, вона допускає такі випадки, коли художник-реставратор робить так, щоб потім замовник міг продати цю річ і сказати, та вона була ціленька. Там, де та саме у нас не можна домислювати, там да. А музейні працівники, вони ж роблять і дослідження первинне, і в процесі роботи, і по закінченню роботи. Тобто весь опис роботи там задокументований, все, що робилось, чим робилось. Тобто там вже не скажеш, що воно було ціленьке. Тобто от в тому і різниця. Так що Володя в нас за головного, я як помічник виступаю. І що можна сказати? Ми будемо старатися робити аналогічні звіти частіше. Хочеться, бо є що тут робити. Є цікаві дуже речі в музеї, різні речі. Що цікаво, що я ж кажу, є і шкіра, і метал, і стародруки. І якраз така людина попала сюди. Так що нам є чим зайнятися. І просто я ж кажу, просто доля так зробила, що в цьому музеї не було реставраторів. Так, да? Треба було, щоб через війну нас сюди занесли, і щоб ми були першими реставраторами тут. І якось так воно все склалося, пазли. І ми дуже раді, що ми тут можемо допомогти. Фактично так, оця війна, напевно, звела нас з цими надзвичайно хорошими людьми. В поганому є такі плюси. Знаєте, з першого дня зустрічі, коли Микола Борисович прийшов, каже, знаєте, Ірина Дмитрівна, у нас тут будуть реставратори. Я спочатку якось навіть вже, бо 30 років я тут працюю, всього один раз у нас був реставратор, навіть не реставратор, художник-реставратор Іванів з училища Труша, бо там в них є відділення реставрації. Ну, спочатку навіть трошки розпереживали, тому, Боже, у нас немає окремого приміщення, бо реставратори повинні мати своє хоча б якесь невеличке приміщення. У нас тут, на жаль, не було. А реставрувати речей у нас є дуже багато. У нас більше 37 тисяч загалом є фондів. Ну, і якщо би так до всіх віднести, і до картин, і до переглянути картини, тканини, і все решта, я думаю, що ми б набрали
можливо, і тисяча. Бо кожне, то справді, так як люди старіють, старіють ті експонати, а нам потрібно зберегти ці надбання народні. Але, знаєте, я хочу ще не про те сказати. Знаєте, коли зустрічаєш людей, від яких віє теплом, людяністю, порядністю, і ще плюс скромністю, попри ту всю їхню роботу, це особливо. А мені здається, це все в них тому, що в них багато любові. Любові до життя, любові особливо до свого заняття, до своєї праці. І коли приїхати, от я собі уявила, приїхати, залишити там все, приїхати тут з двома старенькими, хворими батьками, із собакою, і винаймати не безкоштовно помешкання. І ну, що можна було взяти з собою в сумку? Ми всі це знаємо, ми всі десь пережили на відстані, але пережили і вболювали за цих людей. Знаєте, ми десь більше, може, стогнемо, щось нам щось того бракує чи того. Від них я за 2 роки цього не почула. І я десь від них навіть набралася якоїсь сили і якогось більшого пориву, такого бажання жити, творити, працювати. І Володимир і Тетяна, фактично, вони би могли там 2 дні на тиждень попрацювати і виконати той просто свій план, який вимагається від них. Вони в нас щодня. Вони в нас щодня. І насправді це маленька частина тих речей, які вони відреставрували. Ви потім ближче підійдете, подивитесь, коли я побачила цю картину, це на моїх очах сталося. Ми справді не називаємо, хто це зробив, на жаль, бо це. Але ми зібрали як сміття, а зараз вона от в такому стані, це ще до кінця не відреставрована. Ми їм виділили невеличке таке місце в наших фондах, там окрема кімната. Це кімната, та найкраще місце віддали. От, ну, ми старалися. Я хочу сказати взаємно, просто це просто диво знайти людей. От ми зустріли Миколу Борисовича, ми почали розмовляти, було таке враження, ніби з цією людиною ти знайомий вже давно. Він почав зразу з захватом розмовляти, розказувати там про свої плани. Зразу відчула, що це ну, ніби рідна душа, бо людина така закохана в свою справу. І якщо казати про побутові речі, ми вирішуємо їх за допомогою працівників музею. Навіть хату нам знайшли. Так що тут це от взаємодія йде у всіх напрямках. Але, знаєте, люди теж їхали, я не знаю, ну, я все-таки ще повторюсь, це любов і до улюбленої справи, тому що ви навіть щось захопили з інструментів невеличкі, так? Коли з Харкова виїжджали. Ні, нічого не взяли. Були тільки ліки і все, тільки і корм для собаки, так. А все інше ми вже купляли. Через пошту. І через пошту Харков починав те, що вціліло, почали висилати і щось ми докупляли. От. І тут почали купувати, а я ще собі думаю, боже, мені так було якось шкода, вони приїхали, і грошей не мають, і ніби і за житло великі гроші платили. І потрібно було якісь хімікати, якісь от навіть оці інструменти, я не знаю, шприци і так далі. Ви знаєте, бо там це так здається, що так просто. Там тих хімікатів, баночок, ми так, виділили так, такі так, полиці. Я трошки пожаліюся всім нашим. Я думала, вони собі акуратненько там 2-3 баночки поставлять. Ви не уявляєте, скільки там того всього. Ви не уявляєте. А потім каже мені, Тетяна, нам потрібен ще пісок. Думаю, ще столик, ще столик. Ну добре, Микола Борисович нас дуже вболіває насправді за це. Ще столик притягнув, ми пісок притягнули, той пісок по пакетах. Виявляється, то потрібно десь скласти як тягар якийсь. Ну, це такий процес, він настільки цікавий і настільки важкий і настільки відповідальний. Це справді як хірург, тому що він... Вони відповідають за життя цих речей, цих експонатів. Бо Таня добре сказала, десь комусь, якщо це на продаж, можна зробити. А тут потрібно відтворити те, що колись отримали. Воно вже було знищене, але щоб зберегти і продовжити життя, треба було працювати. Ну, неймовірні люди. Працьовиті. Неймовірні. Я, ну, в мене просто слів немає. Вона справді. І в неділю. Так, до речі, одна з... Так.
музей. Якщо в музей збираєтесь колись ти працювати, то пам'ятайте, в неділю що у нас вихідних теж немає. Ну, між іншим, Володя з Тетяною теж, бо інколи я кажу, ой, мене в суботу напевно не буде. Ой, Ірина Дмитрівна, ми хочемо попрацювати. Ну, якщо хоче, бо я сама люблю свою роботу. У нас всі працюють, ті, хто любить цю роботу, бо в музеї інакше не може бути. І вони працюють тут. Ми, ну, це щастя для нас. Хоча, кажу, через такі обставини, я завжди їм кажу, я би дуже хотіла, щоб ви повернулися в рідну домівку, на свою землю, в Харків. Це я теж там колись проживала, для мене вони навіть так, якось справді. Я так, да. От, але з другого боку думаю, дивіться, як нам пощастило все-таки. Пощастило, напевно, тому що ми тут музейники теж любимо свою справу, і от Бог нам послав таких людей. Ще багато можна говорити, але я... Вибачте, бо ну, я тебе зустріли. Ірина Дмитрівна, головний збігач фондів нашого прекрасного музею, який налічує вже та більше 40 тисяч навіть один зберігань. Ми вже навіть думаємо, що приймати, але ви розумієте, що роками ці речі дійсно зберігаються в певних умовах. Ви залиште квартиру на 50 років і прийдіть. На 30 залиште, навіть на 5 залиште. Я вже так, я по музейному рівню. Тобто всі ті речі потребуватимуть особливого догляду. І от тут ті, що ви бачите, вони не розкривають повноти того прекрасного процесу. Бо то все гарно звучало, от, знайшли ікону, впала, зібрали як пазл, нічого подібного. Ну, знайшли ікону, ну, впала ікона, законсервували її. А зображення, що ж на ній було? У нас первісного зображення немає, ми починаємо її реставрувати. І тут волею долі знаходиться єдина фотографія цієї ікони. Вона там так само. Це було диво, збирати ікону без первинної фотографії, але диво сталося в тому, що вона зібралася так, як вона мала бути. Кольор до кольору, і тепер ми маємо первісний її стан до реставрації і, власне, так, як вона реставрована. Щоб ви розуміли, вся лицева частина, це один з апостолів, вона, по суті, була втрачена. Це, щоб ви собі розуміли, звичайний процес. Вологість висока, тут раптом вона опинилася в нормальних сухих, надзвичайно сухих умовах, а для фарби це фізична смерть. Відповідно, і так багато речей. Ось покажіть на ікону. Це одна з, ще одна так само, один з наших, це з апостольного ряду іконостасу. Вона була в чудовому стані, за зміни температурних умов вона перетворилася так само, по суті. Щоб ви розуміли, це дошка в основі, там кілька дощок, вони збиті в тябло, і відповідно кожна з ліжними, знаєте, що дошка, щоб абсолютно висохла, такого не буває, там все рівно є певний рівень вологи. А коли ті вологісний режим змінюється постійно, то дошку постійно веде, а на ній шари фарби. Там ґрунт, там тому подібне, і от уявіть собі, це все відвалюється. І вам треба зараз вести її до нормального вигляду. Ну і на кожну річ складаються отакі паспорти, відповідно, це постійне обстеження, і це дуже довготривалий процес. Тобто не буває так, що ви взяли, відреставрували і пішли далі. Це триває місяцями. Оце тільки невеличка частина на тих предметів. Найгірше часто це, бо живопис потребує особливого догляду і умов зберігання. Але ми чомусь думаємо, ну що залізо чи дерево такинули, воно буде стояти вічно і нічого подібного. Як ви побачили первісний стан, а ви їх побачите тих металевих речей, ви собі уявите. Є попередній колосальний досвід роботи оцього національного реставраційного центру. Це кілька років тому зроблена реставрація базових предметів, які стосуються найбільш видатних представників нашого народу. Це речі, це, скажімо, різні техніки, різні жанри, різний матеріал. І щоб ви розуміли, все багатство роботи реставратора в тому, що він дійсно може торкнутися тих речей, які колись були просто дивовижними. Я не хочу навіть перебирати, що там є. Там від того, що сорочка, скажімо, мало не Шевченка, і яку реставрують і представляють для огляду. Маса речей, з яких торкалася рука видатних наших представників. Це і духовних лідерів нашого народу і тому подібного. Тобто ці речі, вони по суті з плином років, ну, скажімо, втрачаються. Ви як будете зберігати, візьміть той самий папір. Ви побачите дуже багато речей. Ось, скажімо, щоб довести Євангеліє до такого стану збереження, це дуже треба в такому стані знайти сьогодні цей. Це абсолютно оклад. Ви бачите, як почищені металеві накладки і тому подібне. Це працюється застібка, стан збереження, дивіться, який збитий блок. Це музейний експонат, що ви бачили. Бо часто так буває, не дотримується умов зберігання. А ця річ, вгадайте, скільки років цьому вам? 200.
Більше. 300. Більше трошки. Так. Це Ходовицький парафіяльний уряд, церква Ходовицька, в неї, до речі, немає, бо там зараз муровано, до неї була дерев'яна, та дерев'яна згоріла, до неї ще була, тобто це ще цей. Але вона просто волею долі пробула в тих Ходовичах довгі роки. То, а у вас який час вона вже є? У нас від 32-го року тут є печатка Верховини та на час момент створення. Бо в той момент, до речі, багато священників вважали за обов'язок принести стародруки. Ну, той момент, вони були стародруками до музею, оскільки вони там найкраще би збереглися. Це свідомо всі розуміли і дійсно. Такий стан ви в домашніх умовах не збережете так річ. Бо собі уявіть, це треба особливі умови зберігання для такого характеру видань. Ну, він у нас не єдиний, у нас велика колекція стародруків. От. Ну, щоб ви собі розуміли, що щоб мати справу з такою, та вибачте, що я не в рукавичках. Але щоб ви розуміли, от зараз от те, що ще чекатиме свого часу, але пройде ще трохи, і це видання буде мати так само свій особливий оклад. Бо тут є з чим працювати, це і шкіра, це і палітурні роботи, це і реставрація втрачених шматків паперу, часто не вистачає сторінок. І цей блок розсипається, бо він, от бачите, і зшитий, і склеєний, і тому подібне. І таких тільки в нас речей це близько 30. Стосовно металу, тут взагалі особлива історія, бо, як ви бачите, ступінь знищення. Банальний приклад, звичайна церковна чаша. Це звичайний сплав, а ви знаєте, що там в переважній більшості мінк, там цинк, олово і тому подібне, а воно все має свої особливості, особливо там позеленіння. І з часом, навіть срібло, повірте мені, з часом що робить? Темніє. Я вам історію ти розказував життєво, що коли я прийшов на роботу, мені дали горнятку і ложечку. А ложечка така чорна-чорна від чаю, бо чоловіки ж не миють посуд, знаєте, тільки коли треба другий раз поїсти. А я ж допитливий, та я ту ложечку починаю драпати і чистити. Там клеймо ювеліра львівського, бо колись ювеліри клеймили свої, мали право пробування. От, а це 1824 рік. Але ж там не написано, що 1824 рік. Там просто закодована ця назва. І, значить, та ложечка має піддаватися особливим умовам. Це відчисне. Я до сьогоднішня її зберігаю з приємністю. Та чаша була в такому стані, як просто. І часом, знаєте, що воно все блищало. Воно не блищить, воно буде виглядати так, як воно виглядало і 200 років тому. Оці чаші десь близько 150 років. Тобто ці речі, які ви тут побачите, це просто дивовижні. Я не кажу вже зброя. Ця зброя в більшості викопна. Уявіть собі, що ви з землі підняли і довести її до такого стану, повірте, там навіть до сьогоднішнього дня міг би бути і робочий механізм. Це так само робота реставраторів. Про дерево, тканину, скло. Я взагалі мовчу, в нас є череси. Прекрасний черес, який шкіра з роками кинули, вона задубіла і все. Ще трошки її можна би було викинути. Тепер його можна сміло одягати на себе. Я часто той через називаю колишньою гуцульською розгрузкою, так на ньому можна чіпати було що завгодно. Тому цей. Є дуже дивовижні речі, від порцигара починаючи, від звичайного пеналу на приладдя. Є шахтарський ліхтар, з Харківщини зроблений. Це взагалі, ну кажу, є воля долі, коли певні експонати просто з'являються дивовижно, але в такому стані цей, я думаю, що він би сьогодні ще і хотів. Так само маса, от ви подивитесь на рівень цей, там є до реставрації і після реставрації. Багато літургійних предметів, звичайно, багато речей, призначення яких ви будете тільки вгадувати, бо, по суті, їх недавно вже не використовуються. Ну, найважливіше, щоб ви розуміли, побачити в тому предметі і дати йому нове життя. Оця назва закріпилася за цією виставкою. На цьому відеоряді ви бачите дійсно фахові роботи, чим займається реставраційний ряд в цілому. Але Стрийський краєзнавчий музей, як завжди нам кажуть, ну що то за музей, де там якийсь музей, що ж там є в тому музеї? Саме основне, що ті люди, які жодного разу не були в тому музеї, не мають найменшого уявлення, що тут є. Тут маса таких речей, які по суті ще чекатимуть свого часу. От, скажімо, там Свята Катерина, ікона на склі, який так само. Це звичайне народне малярство. Вона так само потребує і закріплення, і особливого догляду. На цій нас вітрині свідоцтво учня, який вчився на столяра і його отримав. Бачите, коли свій атестат пластиковий тепер отримаєте, кинете в кишені. А йому треба було так розгорнути. Дивіться, як то ефектно виглядало. Приходив, показував, я столяр. Розвернув він на пів стола цей формат на третій майже атестату. Там є медаль виставки, грамота виставки, яка так само. Це зараз такий час, це найкращі умови для них зберігання, бо вони консервовані. Є перший каталог нашої виставки
Хліборобської 1909 року, який так само, як папір, він чекатиме це. А знаєте, як важко папір дорощувати, доклеювати, окремі суміші? І повірте, через кілька років ви прийдете і не впізнаєте тієї вітрини. Тобто ми завжди дивимося вперед, ми тішимося, що те, що ми думаємо, воно речевлюється, і нам це допомагають зробити наші просто неймовірні друзі. І знаєте, що саме важливо? Можна було зупинитися, опустити руки, бо є такі речі, які, ну, здавалося б, виконати по суті важко і неможливо, але так як робота реставратора потребує великого терпіння, так і ми повинні запастись терпінням і вірити в те, що настануть дійсно часи набагато кращі для всіх нас, але ми повинні пам'ятати про одне, що робота не зупинялася реставраційна ніколи, і особливо в такі складні часи вона набуває нового для себе значення. Планів у нас доволі багато, список предметів на реставрацію ще більший. До нас звертаються друзі з сусідніх музеїв, Дрогобич, Львів і тому подібне, навіть Львів уявіть собі так. Ну, я кажу, ну приїжджайте до Строяни, тому що там у нас є нові обладнання, тому подібне. Так, ні, у нас реставраційний центр при Стрийському краєзнавчому музеї. Тому це. І щоб ви розуміли, вам прийдеться часу, ви будете мистецьке спрямування мати, багато з вас піде вчитися далі. І ви захопливіше роботи, ніж реставратор, немає. До речі, колись в училищі готували, до речі, фахівців цей. І дійсно ця робота чимось нагадує стоматолога. Ви там можете навіть говорити, там от я там це. То саме, як оцей залишок зубу перетворюєте в щось абсолютно нове, так само з тими речами перетворюється в абсолютно вже втрачені для історії речі, абсолютно придатну для споглядання і приємну річ. По багатьох ви навіть не пізнаєте, що вона піддавалася комусь впливу. Якщо ви побачили кілька місяців тому оце Євангеліє, як би сказали, такого не може бути. Бо просто кожна річ набуває це. Часто ви повинні розуміти, що ці вони промовисті. На сторінках є записи, так само на металі є певні зображення. Люди це робили на руки. Воно було доволі дороговартісне, тому ви пам'ятаєте. Але знаєте, що найбільше? Це дуже скрупульозна робота. От ми даремно поставили тут мікроскоп, це основний інструмент по суті роботи реставратора, незважаючи на що. Крім того, цьому передує певний хімічний аналіз, бо тих шкідників, ми їх не бачимо в повітрі, а вони є всюди. І чесно би так сказали, коли зайде професіонал і скаже, і так зніме ватною паличкою зі стелі цей, запхає кол, ой, скаже, то все, тут вам перебувати неможливо, то все смертельно для життя. І тому реставратор часто працює і в масці, і в рукавичках, і мало не в тому, пам'ятаєте, як ми ковід з вами зустріли, в тому обладнанні, то саме. І цей ковід реставраторський, по суті, завжди з нами. І це велика, ну, скажімо так, і доля, і покликання цих людей рятувати дійсно ті речі, які, для яких немає таких звичних лікарів, як для нас з вами. Ми пройшли дуже багато випробувань, і ці речі беззахисні. Якщо їх належним чином не утримувати і не доглядати, вони зникнуть. І тому вам робити вибір. Коли ви це от зараз можете оглянути, ви для себе зрозумієте, що дуже важливо, що немає нічого важливішого, ж ні надати нове життя отим же старим речам. Так що, ну, всіх запрошую до перегляду, якщо хтось хоче сказати. А, управління ти, звичайно, так. Юно. А діти, а ви? Ми вас запустимо вперед. Можливо, запитання когось. Хтось має питання по роботі, ви питаєте, бо ці речі, знаєте, ви їх не помічаєте зазвичай. Ви прийшли, кожен з вас буде займатися чимось своїм, особливо. Але ця робота, яка потребує особливо, вони їх ніколи не видно. Знаєте, вони не роблять своїх виставок картин, вони не роблять виставок скульптури, графіки чи там чого. Ви не побачите їх на подіумі. Я надіюся, у мене ж інших є. То захоплення. Але саме основне, щоб ви розуміли, що найважливіше, залишаючись в тіні, робити надзвичайно важливі речі. Бо я ж кажу, коли ми дивимося оці збірки тих реставрованих речей, ми не бачимо дійсно обличчя тих людей. Ми часто згадуємо прізвища, які нам по суті нічого би ніколи не сказали. А без них ми б в більшості не могли собі дозволити їх споглядати. Якщо є в когось питання, ні, то ми Юлію Миколаївну проситимемо сказати кілька слів. Ну, може, ваш ще виникне питання. Ви ж хотіли, що ви сказали, Дмитрі, вони живописці, так, всі навчаєтеся, але це можна ще отримати додаткову професію до живописця, власне, реставратора. І в нас у Львові, може, я неправильно знаю, але наскільки я знаю, що в училищі Трушані відділ реставрації. І в Академії мистецтв. В Академії мистецтв є реставратори. Так. І в політехнічному інституті, то зараз університет, теж, здається, відкрили реставраційний відділ на
в інституті архітектури. Власне, там спеціалізація реставрації. Так що у нас є тут... До речі, ми часто дивуємося, чому саме в інституті архітектури. Подивіться навколо. Ті самі будинки, чи скульптури на кладовищах, чи звичайні пам'ятки, вони так само потребують колосальної реставрації. Це все той процес, який неминучий. Це робота вічна, повірте мені. Малювати за вас буде штучний інтелект, а от довести ту річ до цього, чи ще прийде тут десятиліття, а то й століття, поки це зможе робити. Взагалі за такий короткий час, що сьогодні у нас це відкриття виставки, ми, можливо, не так багато і дізналися, бо ми більше з Володимиром і з Тетяною спілкуємося, там дійсно багато таких цікавих речей вони розповідають. Сьогодні більше говорила Тетяна, Володимир наш трошки... вирішив. Він, як завжди, скромний в цьому питанні, так, але це надзвичайно. Я навіть більше його хвалю, ніж Таню. Ну, насправді. Тому я маю сама за себе. Це настільки людина спокійна і настільки врівноважена, бо, напевно, інший би цього не зробив. Сидіти... Треба виховати замість дівчат. Сидіти, так, правда. Сидіти спокійно і так доколупуватися до кожного, я не знаю, на мої нерви це би... напевно. Тому, Володимир, ми вам дуже вдячні за цю працю, яку ви проводите в таких, ви кажете, що ідеальні умови, а мені все здається, Боже, і там місця немає, і там так хочеться щось цим створити. Але прошу, щоб вам надали слово. Повіть собі, що я в житті вперше зустрічаюся з реставратором. Ну от, прожила багато вже літ, але вперше отак близько, і щоб так від першої особи почути про ті тонкощі. Я взагалі-то історичний факультет закінчаю, як і Микола Борисович. Я не знаю, я була на розкопі, тобто археологічна експедиція після першого курсу, але я поїхала, прошилася ще після другого, я була в Чернівецькій області, Молодого-1, Молодого-2. Ми це розкопували. Там все просто. Працює спочатку бульдозер, потім трактор, потім лопата, потім віник, а потім вже тоненькі пензлики, якщо доберуться до культурного шару і знайдуть те, що потрібно археологу знайти. От, це теж захопливо, але це не порівняти з вашою скрупульозною працею. Якщо про ікону, то в нас був такий трафунок, що ми вирішили собі обрати церкву, і обрали ми село Добрівля на стареньку церкву, яка практично була недіюча, і ми, працівники культури, раз в рік на Вознесення ходили туди прощою. Ну, недалеко, це десь 3-4 кілометри. І перший рік, коли ми йшли з прощею, ми думали, що подарувати цій церкві. І тут недалеко, правда, це сусідня громада Грабовецько-Долівська, там горів народний дім. Все, що було всередині, практично згоріло, а в підвал дівчата ніколи і не заходили, ну, бо не було потреби. Тим більше, що це будинок був сільської ради, і це вони тільки на поверхні були. Але коли вже залили тою піною все, і хлопці почали робити порядок і добралися в підвальне приміщення. Що там згоріло, ніхто нічого не знає, але в куті стояла ікона. Уявіть собі, ікона. Ікона – це була дерев'яна така планка, і на планку натягнута матерія. Я такої матерії не бачила, не знаю, хоч я не глибокий знавець. І того хрестика, який покладений вишивальницею, типу того хрестика, я теж не зрозуміла, і ніхто не зрозумів, звідки ця ікона там появилася, хто її вишив. Це все історія, яка колись була, хтось її там сховав. Все згоріло в підвалі, це точно, а ікона вціліла. От ми взяли цю ікону, і з тою іконою пішли в нашу першу прощу. І хто буде в старенькій Добрілянській церкві, з лівого боку, в нижній ряд, там є наша, ми так називаємо, наша ікона. Знову ж таки, я собі якимись моментами нахапала в пам'ять те, що би хотіла сьогодні сказати. Дівчата, тут самі дівчата сьогодні є, а я працювала в 8-му вищому професійному, а, ну хлопчик є, в 8-му вищому професійному технічному училищі. Колись. Це ще за радянської влади. І тоді робітничі спеціальності були дуже популярні, тому що було багато заводів, фабрик і... Керівництво тих заводів, фабрик чекали на класних спеціалістів. І коли наші студенти їхали на 3-4 місяці на практику, наприклад, це була Москва, здається, Ліхачова завод, і туди їхали токарі, і як вони там пропрацювали в такій лабораторії виробничій, 3-4 місяці
то це означало, що директори підприємств стояли вже біля брами і чекали на тих хлопців. Тому що це приїжджали ювеліри, знавці своєї справи. Тому в кожній професії дуже важливо, коли ти є, як кажуть, вищий пілотаж. Ну і знову, якщо згадати про Долівсько-Грабовецьку громаду, так сталося, що ми взяли такий невеличкий колектив танцювально-співочий, і ще взяв сільський голова людей, які до культури час від часу підмагають своєю присутністю. Ми поїхали в Новий Сонч. Це є наш партнер міста Стрия, Карпатський регіон, практично місцевість така сама, як наша. І от нас попровадили на екскурсію, і будинок Сокола, ну це означає народний дім по-нашому, чи будинок культури. І нас водять, розповідають. А на кожних дверях, принаймні першого поверху, барельєф когось. Ну і ми підійшли, нам відкрили двері, а одна пані, недавно я її бачила, каже, та трохи би вмили того чоловіка. Тому що я не знаю, що це був за метал, і метал прослюзився, і тому це виглядало трошки як ну, неприпорядковано. Напевно, що це можливо так і має бути. І ми питаємо, а хто це такий є? І нам розповіли таку правдиву історію про те, що коли почалася війна Німеччини проти Польщі, прийшли німці в Новий Сонч і викликали бургомістра до себе, і дали йому завдання, тому що це завдання було от людська благородність. Йому дали ніч для того, щоб він написав прізвища євреїв, які жили чи живуть в цьому місті. Але вони знали кількість. Не наперед все знали. І тому там не можна було втаїти 2, 3 чи 10 людей. І цей чоловік з тою пачкою паперу пішов додому. І на другий день, коли він мав прийти, ці німецькі люди, якщо можна так сказати, вони побачили, що в кожному рядочку було написано його прізвище. Прізвище того бургомістра. Тобто він нікого не написав, написав своє прізвище. Вони його помилували, вони його не знищили, ну таке слово, за те, що цей чоловік здивував їх висотою свого благородства. І чому я про це зараз згадала? Тому що хочу якесь порівняння зробити з людьми тих професій, які дбають про те, що було позавчора і вчора, і те, що на сьогодні є важливим в тому розумінні, що завтра воно має жити. Я від імені нас всіх, напевно, хтось ще може щось хоче сказати, хочу подякувати вам за вашу працю, скрупульозну працю. Це треба себе посвятити, це треба бути доброю людиною, якою не заволодівають навіть в окремих життєвих характерних випадках якісь такі настрої і речі, які неприпустимі при цій спеціальності. Я думаю, що це Господь Бог вас наділив тою дорогою професійною, і дякуємо, що ви є разом з нами, і дякуємо, що ви принесете ще багато користі не тільки там на Стрийщині, але я вірю і думаю, що мене всі підтримують, що завтрашній день України буде світлий. І ми будемо вам вашою працею хвалитися не тільки всередині українців, між українцями, а ми підемо в ту глобалізацію і заявимо про те, що цей народ, який вміє так відстоювати, незважаючи... Ось, я буду плакати. І дякую вам. Насправді я також дуже вражений, знаєте, бо багато різних історичних і книжок прочиталося і в дуже багатьох музеях. Останнє тепер я був в катедрі, в соборі в Івано-Франківську, і вона там фактично це більше як музей, так, де вони зберігають різні експонати, хоча в більшості вони вже всі експонати в підвалі, тому що, каже, може бути будь-який час приліт, і нам шкода такі цінні експонати, щоб їх десь не понищило. Звичайно, що в церкві у нас постійна реставрація.
то одна ікона, то друга, ви це добре знаєте. Тобто, ось чому? Бо напевно, що аж тепер ми наново відкрили цінність так тих всіх ікон. Надивимося чаша. Зараз ми в основному щодня служимо на чаші з таке, колись було українське місто Лісько. Це є чаша 1909 року. Я вам скажу, я різні чаші мав, і сучасні, і такі дуже, знаєте, були дорогі. Но та чаша, от їй вже понад 100 років, ну, зроблена справді з душею, вона якась така, ну, надзвичайна, справді дуже, дуже гарна. І кожен день користуємося, і навіть нова. Знаєте, воно як нове. Тому дякую, що ви, знаєте, дійсно ті речі, ну, присвячуєте. Справді Господь Бог вам дав покликання, бо так, знаєте, служити, це треба, щоб Бог дав покликання, а ви на нього відгукнулися. Тому ще раз щиро дякую. Хтось питання, може, має від цього. Все-таки то унікальна нагода, я підкреслюю, бо то не те, що вживу побачити це, але просто навіть доторкнутися до тих цікавинок тої роботи. Бо, знаєте, є цикл пізнавальних програм, як це працює, або подібне. Такої роботи вам, по суті, не покажуть, бо її не покажуть в одному ролику. Це не ті годинники, що збирають там навіть вручну, чи тому подібне. Це щось гірше. Це зібрати годинник, який був безповоротно втрачений, це не зробить жоден. Це зробить тільки рука людини, яка дійсно... Уявіть собі, скільки треба мати знань, які треба мати навички вироблені руками. Це з усіх галузей, по суті, для того, щоб довести ці речі, якісь не оточують, до, це, і зберегти подовше той стан, в якому він буде, вони будуть зберігатися. Тому каже, якщо когось щось цікавить, ви питайте. Може, а які когось... екзамени треба здавати, щоб вступити, ну, на саму нижчу ланку вашої професії? Тільки стажування. Тільки стажування, да. Спеціаліст. Да. У нас в організації 15 чоловік, і із них два, може бути, два не... Без художнього. Да. Ми ж іншим буває. Ну, вони працюють нормально. Вони проходять кваліфікацію, навчаються. Це художня освіта. От буває така дивина, що люди без художньої освіти, то бувають такі реставраційні роботи, де не обов'язково мати художню освіту. От, але, розумієте, бувають такі люди, і ми всі в школі навчалися, у всіх був урок малювання, так? Але велике щастя, коли викладач вміє вдало похвалити дитину, бо насправді всі можуть малювати. Це я вам кажу, як в минулому вчитель малювання, всі можуть малювати. Просто треба весь час нагадувати, казати, Боже, як здорово те, що ти робиш. От. І потім стається з часом, школу закінчує людина, і, ну, часто густо батьки кажуть, що малювання – то не професія. Що ти гроші заробляти маєш? І десь пристроюють дитину займатися чимось тим, що може прокормити людину. От. А людина собі живе, і в душі в неї ото точиться постійно той черв'ячок, що хочеться отут до прекрасного десь доторкнутися. І буває таке, що людина без художнього цього освіти спеціальної, а вона, коли попадає в цю середу, вона просто розцвітає. І вона, коли, ну, проходить стажування, вона може бути дуже вдалим спеціалістом. Є такий приклад. У нас, ну, і досі працює хлопець, який прийшов з історичного, ну, факультету нашого університету. І він... на розкопах, на археології. І він, та саме, він вже має другу категорію, але тільки черепки клеїть, тільки черепки. А там є порцеляна, там є скло. І він захотів підвищитись і спробував раз, два, три, а потім сказав ні. А чому? Отут, да, оце та тонка ще, коли ми переходимо до того, має бути художником чи не має бути художником. От коли є втрати якісь, і треба підібрати колір. І це тільки художник може побачити, от, до речі, кажуть, о, біле,
та що там його то біле, взяв білу фарбу і то зафарбував. Я вам хочу сказати, біла фарба, вона має просто мільйон відтінків. І для того, щоб підібрати саме той втрачений шматочок, ви собі не уявляєте, там буде і ультрамарін, і умбра, і ще щось. І якусь там зелену додаєш, і окру, і дивишся, думаєш, боже, ну ніби то, а не то. І ті, хто художники, вони збираються і от дивляться, думають, ще трошки того треба додати, ще трошки того. І хоп, і виходить на кінець та біла фарба, яка має бути у той шматочок, який втратився. Тобто отут, це є місце для тих, хто закінчив живописне відділення. Тут можуть їхні знання бути в нагоді. Ну, потім, коли графіка теж так, реставрація, там теж буває, теж, то такі втрати, да, ось разом з Володією рука об руку працюють багато років, коли стародруки там реставрують. Володимир робить, зшиває докупи, приводить блок цей, щоб він виглядав так, як він має бути. Оці всі шкіряні обкладинки, там замочки все доводить. А всередині буває таке, що немає половини листочка, там чи якогось шматочка. І, наприклад, для мене теж, я коли попала перший раз в реставраційний центр, мене найбільше вразила саме Наталя. Коли вона, уявіть собі, розірвана повністю, і тут дірка, що можна з цим папером робити, да? Вона робить спеціальні суміші в блендері. До речі, реставратори не викидають нічого. І коли ми йдемо повз там, де люди смітники викидають, і ми вдягнулися дуже там вдало, там піти десь до театру чи в гості. І ми йдемо повз смітники, тут ми бачимо, я бачу Володя, як курка починає то одним ухом прицілюватися. Кажу, слухай, ну невже ти підеш копатись? Він каже, ну подивись, що там лежить. І ми йдемо розбирати, бо ми розуміємо. Він же каже, це ж ото, що нам принесли, а там якраз того не вистачає. І це ж якраз оцей той шматочок, що можна туди додати. Ось ці шматочки, да, які можна знайти, да, ідучи в театр. А так ми ходимо по барахолках, ще десь, це наша розвага, ти ходиш і ото збираєш, і воно навіть тобі зараз не потрібно, але ти розумієш, оце прийде час, і воно лежить 20 років, і на кінець приходить та людина і каже, дивіться, можете мені щось зробити? А ми, в нас там, на антресолях, отам десь подалі, лежить ото, що чекала от саме цю річ. От. І от я в сторону пішла, от дивіться, збираються шматки паперу, розумієте? Не просто от якісь залізячка чи ще щось, а шматки картону, різних папірців, все, для чого воно лежить. Настає момент, пані Наталя бере свій блендер, ті шматки, вода, і розпускає, да, і робить з них коктейль. І вона знає, які треба оці шматочки папірців збаламутити там, щоб потім доливати оті дірочки, щоб був той папір схожий, потім воно все вкладається в прес, пресується, і вже ціленький паперець. Але там немає тих, да, букв, там нема, може, там малюнок, десь частина втрачена. І оце починається інший шар роботи. Бо кожна робота, яка дуже схожа, ніби ти робиш ті самі вазочки, і ті самі якісь, да, металевиці. Але в кожної роботи все одно є якийсь момент, що ти маєш перевернути купу літературу, сидіти тижнями і місяцями в інтернеті, шукати щось схоже, і о, на кінець ти бачиш ось той оригінал, який точно дуже підходить до цього. І вже виходить... Да, тільки по аналогу, тільки по аналогу. Да. Бо в нас, от я ж кажу, швиденько можна домалювати все. От то, що випало, я б могла за півгодини зробити лівказ, на слідуючий день можна було прийти, я б намалювала за півгодини шик, і було б воно гладеньке і новеньке. Замість того, півтора роки от ми викладали ту мозаїку, вона вся розтріскана, знову ж таки. Якби це на продаж було, а не для музею, я б зробила так, що не було б того нічого видно, і вона була б ціленька. Але для музею ми мали, от, щоб вони всі ті шматочки лягли на то місце, де вони лежали. Вони трохи окремі, але вони по
показують нам той образ, який був зроблений століття там, тому іншим художникам, і ми маємо можливість доторкнутися до тої історії. От, дякую вам всім. Можете подякувати, що ви забрали реставраційники бормашину, яка нас мучила зубами. Якщо дорога до стоматолога, приходьте, якщо трошки підтримати. До речі, на днях я своїй мамі, вона така лежача, транспортувати нема можливості, відколився шматок зубу, вона лежить, плаче. Ми з Володією привезли свою бормашину, вклали маму, я їй пиляла зуби. Вона каже, Таня, як добре, що ти це треба було медиком. Так що, якщо щось трошки відковувалось, ми можемо... Доказ тих слів, ви бачите низку нарощених сторінок, тобто ті, що були втрати. Ну, якщо собі ви уявите, то, скажімо, то не всі сторінки однакові, лише цей. Скажімо, є ті, що з ініціалами або заставні сторінки, які треба відновлювати дійсно. Тому ви бачите, це, наприклад, часто до нашого часу вони доходять втратами. Це така робота, по суті, дійсно, яка потребує кількох рівнів і знайти той папір. Тут нема, на щастя, до нарощених сторінок, але тим не менше це часто трапляється. І багато наших предметів потребують, власне, такої уваги. Так, ну ще питання? Кажіть. Так, я ще хотіла просто додати, там що ви будете дивитися, да, там реставровано там хрестик, да, коли робиться музейна реставрація, і там від кон'юнктурної це різниця в чому. Тобто має бути трошки відділятися по тону, да, щоб видно було, що тут де автентично, да, де рідна, а там воно ніби таке, але трошечки не таке, щоб видно було, що тут це була праця художника, да, реставратора. Так що там є така річ. Ну, а так можете підходити, дивитися, і гарного вам дня. Ми дуже раді, що ви до нас приєдналися сьогодні.